Релакс настав. У Києві майже після 7-місячної перерви знов запрацював Макдональдс. Кияни ладні стояти у кілометрових чергах, аби знову відчути смак улюблених бургерів, картоплі фрі та нагетсів. Дніпряни ж поки не дочекалися відкриття Мака. Та чи сумують вони за стравами від Рональда Макдональда, дізнаємося просто зараз. Чи скучили ви за Макдональдсом? Так. Чи підете, коли він відкриється у Дніпрі? Звісно. Да. А за чим більше засумували? Біг Маку. Так? Коли очереди пройдуть? А що найбільше полюбляєте? Чизбургер, класика. В принципі, що в своєму місті, що у Дніпрі, я Макдональдс проходжу тільки як усі використовують, коли є необхідність, багато хто. А так, то, в принципі, морозивився, ніякої картоплі, бургерів, нічого не замовляю. Я очікую відкриття Макдональдсу, бо вже знудило їсти ці... Як воно називається? Блін. Бургери чи що це таке, взагалі не ясно. Сумую дуже. А що полюбляєте із меню? Все. Ну, коли відкриється у Дніпрі, чи плануєте ви перший день піти? Так, звісно. На відкриття ні, на сумуємо. А що найбільше полюбляєте із меню? Чізбургер, картошка фрі. А чому взагалі подобається Макдональдс? Просто вкусно. Да. Чи підете на відкриття? Навірно. Було б добре, якби відкрили. А чому вам подобається Макдональдс? Просто смачно, діти люблять. А що найбільше полюбляєте? Діти Хеппі Міл, чізбургер. А ви таке? Та все, рол. За Макдональдсом у Дніпрі так сумую. А коли відкриється, будете йти? Так. Скажіть, будь ласка, чи сумуєте за Макдональдсом у Дніпрі? Не полюбляєте цю кухню? Ні, абсолютно. Я вважаю, це нездорова їда. Тільки сьогодні дома дуже сумую. Я його та їм не питаюсь іноді, але хотілося б. Хоча якийсь гдоти хочеться, так. А що найбільше полюбляєте з меню? Звичайний чізбургер. І каву. Насправді я готую італійську кухню, тому я більше сторонник цього. А фастфуд я люблю так на вихідних. Тому жду, чекаю відкриття Макдональдсу, як і у Києві. А Біг Тейсті, кола, фрі, звісно, діпи, все. Можливо, щось готуєте, поки Макдональдс зачинений вдома? Да, делаю, пытаюсь делать бургеры, но такі, як в Макі, не виходить. Ну, якщо буде відкриття, тоді прийдемо, замовимо колу та бургер. Чікен рол замовлю, звісно, але, мабуть, ще якийсь дабл-чізбургер по класиці. Я у дитинстві ще часто це брав, чому б ні, нагадати собі про ті часи. Обов'язково. Звісно. Вона перша. Вона вчора, ми об этом говорили, вона сказала, що вона буде перша. В Києві вже відкрила, не плануєте поїздку до Києва? Ні, к сожалению. Звісно. Це дуже смачна їжа в Макдональдс, у серці не завжди.